Вона працює. Верховна Рада України почала ранкове пленарне засідання з розгляду 1125 поправки до пакету законопроєктів, які стосуються судової реформи. Результати голосування говорили самі за себе. З 3,5 сотень зареєстрованих народних депутатів в залі засідань знаходилося від сили 120 нардепів. Спікер ставив на голосування поправки одну за одною, але результати залишалися незмінними. 47, рішення не прийнято. Жодна з поправок до законопроєктів про Господарський процесуальний кодекс, Цивільний процесуальний кодекс України, Кодекс адміністративного судочинства України тощо не пройшла випробування голосування. Приблизно об 11:00 до сесійної зали завітав прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Цього дня він планував провести презентацію пенсійної реформи. Але досвідченим оком колишнього спікера, оцінивши атмосферу, яка панувала в залі, прем'єр пішов. А тим часом Андрій Парубій запропонував депутатам працювати без перерви. Така перспектива нардепам зовсім не сподобалася. І вони відповіли, як завжди. Працювати я прошу зайняти робочі місця і прошу підтримати, колеги. Це проста і зрозуміла пропозиція. 215. Після цього депутати як провладних, так і опозиційних фракцій пішли на перерву. Свою поведінку кожен пояснював по-своєму, наводячи численні аргументи на свою користь. Напевно, ніхто в світі не бачив, щоб 20 законопроєктів змінювалися одним законом. 4 процесуальні кодекси змінювалися одним законом. Це приниження юристів цієї країни, але це приниження людей, бо коли люди прийдуть в суди, вони будуть користуватися не словами депутатів, а судді і їхні адвокати людей будуть користуватися кодексами і будуть клясти один одних. Тому що ті, що сьогодні це робили, їх не читали. Тобто права того, хто подає до суду, простого громадянина, будуть значно обмежені. І його можливості від платних послуг до експертизи, залучення кличей, до строків розгляду справи. Ви зрозумієте, вносять строки розгляду справи від 3 до 6 місяців від її реєстрації. Тобто, щоб на прикладі резонансному. Справи Майдану вже мали закрити 3 роки тому. Просто за відсутністю складу злочину, за таких обставин просто. Якщо ці дві фракції сьогодні зроблять все для того, щоб пенсійна реформа не розглядалася, то з 1 жовтня ви не отримуєте підвищення пенсійних виплат. Саме цей аргумент. Аргумент про начебто небажання опозиції іти далі і врешті-решт почати розгляд законопроекту про пенсійну реформу став ключовим майже в усіх виступах представників провладних фракцій, які намагалися будь-за що прискорити прийняття законів про судову реформу. Хоча, за словами опозиціонерів-економістів, питання підвищення пенсій ніяким чином не залежить від прийняття чи неприйняття Верховною Радою пенсійного законопроекту. Перспектива позачергової так званої бюджетної ночі ставала все більш відчутною. Під час пленарного засідання спікер Верховної Ради Андрій Парубій кілька раз доволі прозоро натякнув, що законопроекти, які стосуються судової та пенсійної реформи, мають бути прийняті саме цього тижня, навіть якщо депутатам доведеться працювати вночі. Таку пропозицію представники опозиційних фракцій оцінили як можливу, але безглузду. Можна продавити в принципі все, що завгодно, а що це далі дасть, який ефект? Тому я думаю, набагато важливіше зараз працювати над поправками, чого, на жаль, не хочуть робити депутати більшості. І присутність там 60 людей від більшості в залі – це свідчення є одного. Вони звикли приходити на одне голосування, тому їм і треба продовжити роботу, не бути в сесійній залі, а прийти на одне голосування, яке відбудеться там в 12 чи в першій ночі, і на тому все завершити. Так не буде. Станом на 17:30 дебати в сесійній залі парламенту тривали. Віталій Шпалов, Євгеній Степанов, новини ТРК «Чорноморська».